Відшивала рюкзаки, підложки, розгрузки, підсумки під магазини та для відстріляних патронів. Марія Рябіщук з перших днів повномасштабної війни почала активно волонтерити. Вдень займалась своєю професійною діяльністю, а вночі готувала та шила. Волонтерка розповіла, що шукала викройки в інтернеті, підходила до військових і розпитувала, як зробити так, щоб їм було зручно. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та Вінницький міський голова Сергій Моргунов подякували пані Марії та вручили їй подяку обласної ради і годинник. Пані Марія виховує двох дітей, працює оператором в компанії інтернет-провайдера та здійснює підприємницьку діяльність. Раніше працювала на швейній фабриці, залучила до волонтерської роботи членів своєї родини та сусідів. Із перших днів війни пекли для бійців пиріжки, пончики та по можливості готували інші страви з сусідкою Кривенко Тетяною. Продукти купували за власні кошти. Згодом почала шити необхідне спорядження для військових. Свою волонтерську роботу продовжує і далі.